Ну і бачите, паляце, цей час складаще для Польщі, так і собі льос. Ну, власне, складаще, він там собі сам складаще, цей льос для Польщі. А не поляці го складаємо, будуємо цей льос. О, курда. Хто ще складає цей льос? Цей лего, конструктор. Цілковитого чонгу, розбірів і гдибання Польщі. Где та Польська, ким вона є, ну, круто, чи панством, чи чонгем розбіровчим. І хто то будує? Ну, власне же, поляці, кохані поляці, будуємо самі цей льос. Ну, гдиби не... І цей час меншенство, меншеництво. І обжуцання віном когось. Ну, то як піч дач. Гдиби не... Так, гдиби не було 39-го року, ну, гдиби поляці вальчили, знов гдиби, 39-м року, то би тих смерчей, тих розбірів польські би не було. Власне, були б інші смерчі меншенські, власне же, але то були смерчі не в тил голови тих кого? Комух? Ким були комухи в зажонді кремльовським? Ну, власне ж, 98% і 8% там, там пощадали жиджі склад того червоної, ну, як би мовив, червоної зарази, круце, зажондали слов'янами. Нестете, ну так і слов'яни були на Русі, на Русі, та юж не київський, а московський, що вони сам таці, ну нестете. І поляці теж подалі ще под то. То і в 49-му року, і в 41-му, 40-му, не було б Катині, принаймні, а були б офіари, але офіари Вальки, а не такі смерчі, які не належать для жовнежів. Жовнежі мають умжити в вальце з бронем в ренце. Ну, власне. Гдиби не нападли, знов, гдиби не нападли, ну, Росія, вона для того і була імперіум, для того і колаборували Друга Речі Посполіта з тим Росією. Їжджала в час Голодомора в Україні 1932-1933 рік на паради комуністичні, льотничі, власне ж, до Росії Совєтської. В той час, коли та Росія Совєтська зненцалася, тортурувала, в зажонді, які були 98 лиш в тамтих 30-х літах, вже менше тих жидів було в зажонді. Ну, а власне, керували вони ким? Голодомором в Україні, а поляці колаборували з тим. Отримали цю напасть противника, напасть врога атеїстичної зарази московської, кремльовської і червоної зарази. Як кричу, червона зараза, бій большевіка, бій. Ну і це, білі в 39-му року. Ні, не білі, бо були заслаби. Для чого були заслаби? Бо не було України. Що зробили з Україною? Розібрали Україну. А я ще невідомо, чи би нападала, якби Україна вальчила, так апотенжна була б Україна, казацький край, з тим Росією комуністичною. Чи нападала б Росія комуністична в тамті часи на Польщі? А якби і нападла, то би разом і, якби мовив по-українською, і батько бити легше Латвії, ну, але поляцькам напліч було, головне, щоб креси отримати, розібрати там України, то власне, власне то, як Борусевич напада на Яцька Курського, по-ружному можна ставити, що до Яцька Курського, що він, ну, так і щакий, в справах Майдану, він там в свої часи бздети виповідав, добре, але він зараз правіться, в зажунді піс, та партія, яка і має бути в Польщі, бо іної нема нормальної. Власне, Борщевич нападає, тобто тотальна опозиція, округлий стол нападає на нормальний жонт піс. Так, власне, ну. А якби припомнять 1                                                ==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 └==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 
660 якийсь там рок, где Россия знов разобрала с Польском, или Польска знов с Россием, уж Польска была за слаба, и разобрала с Россием, знов Украины подписала какие-то там приясные, ну, круто, не помню, там, угоды, что Украина застала разобрана с Россием. Через то, что Польска была, ну, Польска сгодилась на те подписание, через то же она была слаба, а была слаба она, та Польска, через что? Запитайте вы. Через то же. Я там докладно не помню, там, но мне еще выдаю, ну, круто, якась шляхта, якась великий шляхчиц, курда, юж поконал царские, королевские войска, Кажемежа, другие, как мне еще выдают, не, аж на тыле важно то, важно инне, же Польска точит войны с Россием. И в тот час напада на войска королевские, что там не поделили. Кого то интересует? Чи то хлопа интересует? Чи то работника интересует? Не, власне же. Интересует в тебе всех, когда они сидят в заборе, когда они сидят в невольстве, кленчом, енчом, плачом, что нас русы, еще немцы сбили, забили, ненавидим, поневираем, зненцаемся и тортуруем. Но, власне, а кто шма бронич поляка? Кто? Ну, так само, как и на Курского на, в Польше нападаем Борусевичи с телевизором, там, запитання бздетне ружне, такі, ну, подковырки сорошовські. Так само и на Кажемежа напала теж польська шляхта, шляхта на шляхта. Чим? Польска подписала потом угоди, розібравши з Росією, це царськом України. І потом та пошла стежка до розбору, там, першого якогось там польське. То, власне же. Кеди плюс до того, 10-й рок, Смоленск, Путін оглаша польське, ну, не оглаша, а так, ну, то ж видать, же забил 96 польських патріотів, Леха і Марії Качинських, президента, а поляці цу, а їм на плюч, всім праві, єдноски тільки Мачеревич, там решта Вальшум, решта, голосуємо дві каденції за тих, хто з тим Путіним був умовлення, домовлення за партію Туска, за партію Рожбіровців, Магдаленки, Сракталенки і того, чого. Всі це, ну, розуміємо о тим. Не треба мені о тим гадати. Всі це то розуміємо, але не мовимо. Правіця того не мовила о своїх помилках. Кощол не мовив о своїх помилках. Де повідяно, що ніхто Христос тиля разом мовил, ніхто, вагулі ніхто, не приходжи до Бога, як пшезе мне, пшез Него, сори, припрошую, пшез Єзуса, єдиного, Бога нашого, Круля Польски, пшез Него, тільки на небо, Он тільки є посередник між чоловіком і Богом, а поляці молимся кому? Були кому, тільки не Єзусу. Є ще комусь, поганство входом Барца Латва. Хоррор. Ну і ваша вже відома історія з Україною. На польське нападав Путін 10-м роком, а поляці націоналіщі з рештом рівніш. Вичонгаємо здінче. Тут по факт. 24-го чи 5-го року циганки, яка забила своїх дітей, чи невідомо, що там було. Здінче тільки сон. Історія потім вже зналязла, що другим кольчастим десь там їх повищило, чех там, дечі. Вони вичонгнули з інтернету десь, вичонгнули там здінче і зашили на українців, на бандеровців, на гадилач. Же то вони замордували дечі в Жежі Волинській. Шок. Ну, на то здольні поляці, власне же. Власне же Жеж була Волинська. Окропна, страшна. Бестіяльська, зато треба дуже, зато, власне, вже треба покаяти всім сторонам, які дочинилися до тієї жежі, бо невинні люди, вони вагулі то невинні, по це їм робить жеж.
Бо те люди невинні були укладом тих, хто був винен. Тих, хто за жонжі польське був, власне ж. Бо України втеді не існяло. А в Польсі сам був жонд лондинський. Той, власне ж, не лічив ще ані з українцями, ані з поляками. Бо він лічив тих звуких людей, обивателів, за хлопів. За чемноти, яка має тільки виконувач розкази того жонду, тих буржуїв, які самі чекаємо, а хлопів заставляємо на льос склуцованих народів. Тих народів, які українців, німці теж полічили, скалькулювали за непотребний народ, всадили Степана Бандера в Заксенхаузен. Українці поліціянці поучекали, пошли в УПА, в ляси, учекли з тих становіськ. І через недобур місце тих, які учекли українці поліціянці, в ляси, до УПА, заєли хто? Ну, історики мовлять, що то не поляці були, то фольксдойче. Комуністи то теж були не поляці, а якісь комуністи. Просто всі то не поляці, а хтось за тих поляків удавав, що вони поляці і робив за них пристемство. Гранатові та дивізії, є ще хтось, хто заяв місце поліціантів, поліцейських на службі гітлеровців, зачали винищати окропні бестіальські українців. І вже по тих винищеннях українців з допомогою там дивізіям, гранатовим, там ще якісь поліціянці, які заяли місце українців, які чекали в ляси до УПА. Через те винищення, то ж не я вимишлен, то українці так сонцем націоналіщі. І зачалася та жесть, одвід на одвід, потім знов одвід від поляків на одвід. Пропаганда замільчується війни тих поляків, які мордували українців. І тільки пришуцання війни на українців. Вже вони звиродняються. Тобто і надаль континуюча така політика, що це Рабін мові за жонжі польські, так само, як і у жидов, то голота і виконує університету. І от того жечі і бьором, що з тієї погарди тих рабінів. Нестете. І так цілий час чонгли, так і чонг, чонг. І поляці звикли того нехцем розуміч. На тилі глупі, щоб того не розуміч. І чонгли цілий час кламство. Як Єзуса окламуєм, понівіраєм і модлім, щоб були кому, тільки не Єзусу, який отдав крев за польське, за поляків, рівніш, за хрещен, за нас, всіх поляв. А вони не зневажаємо той, мовим же, он не до Бог, і з нею інні боги. Давайте модлячи матце боскій, давайте є ще комусь модлячи. Тільки не Єзусу, тільки не Духу Святому, і тільки не Богу Всемогущому. Были кого, якісь святых вымышли мы собі, и бачимо їм мотлилищу. Так, власне, і з тим було, що поляці цілий час хочуть правди. Так, от всіх правди потребуємо. Але тієї правди, яка їм подобається, вилучно. Щоб всі стали перед їх домніманом правдам на коляні, і їх повзали і вимагали покаяння собі тільки, а не їм теж покаяння, ну бо вони швенче праві. То хороба, власне, психічна, а не жадна там швентощ. Власне же, бо з 69-го року, як фашисти заїли і було польським, і штаб-квартира була в Кракові до 42-го, це ж там першого, не було забито поляків в огуле. З рук українських націоналістів, принаймні. Не було того. А в 42-м, 3-м почали вищедлять на чілу українців, мордовачих, і почався одвід. Так, власне, і не тільки там, є ще інші причини були. Отим сугеруємо, і я тільки то показую. Українці націоналісти, а не так же
Они швенче паляться, украинцы им заздрощили, через то, что холото. Цел час такі кламся, і їх забіяли. Ну, перед тим не забіяли, а тут і раптом почали забіяти. Ну, круто, так і облуда так. А ну, не витримую в агулі ну, жадних чоловічих норм існіння. Ну і на конець, саме цю родзинка. Скончився комунізм, і поляці мали бути стати одраз капіталістами, стати західними людьми, ну такий трип, європейчиками, капіталістами, як були, а не тим шарошом радянським. Але каденція за каденцією, округлі столи, магдаленки, жонди Туска з предавчині, афежисти, аферальні, афери за аферами. І поляці знов надаль їх вибираємо. Цілий час ще то трва. Допоки самоліт президентський в 2010 року не був забит, не оголошена війна, війна Польщі була Путіним. Допоки в 2014 році не повстали українці, не почала ще війна і польська застава трохи не в обшарже. Ну, уж Путину было не до Польски. Он заял чем воином в Украине. Там погрожился в том войне. Как поляцы потом заели в 2014 году, перестали бачить Путина и заела правица в обличчю ПИС. Нарешті влади в Польске. Нарешті жонт, которого не было еще в агуле в Польше за часов тих царських і ексетера. І надаль трва ота ідіотична війна, бо поляці стали Пшесто, не вольчили в 69-м, пшесто, що клучили ще шляхта в розбірах за розбірами. Пшесто, що вони таці, цілий час вони розщедляємося, розпускаємося і вклоняємося в те нації, в яких вони знайдуємося під заборами. Ну, то саме робили жиджі. Зрештом забили Єзуса, Христуса. Навіть коли вони не віжили, що він сам є Бог, Бог наш, Чех єдиний, вони його забили в агулі невинного чоловіка. І що з ними Бог зробив? Бо вони були помилені, бо вони зрадзали того Бога, який випроваджував їх з Єгипту. Тільки научик і для українців, і для поляків. І надаль, наплюч на всістко, давайте модлячим ідолам. Замість кого? Замість Єзуса, який сам тільки через Дух Святий може дати розум, нормальний розум, від Святоші, а не від Шатана. Человека.